Вітаю, мене звати Катерина Колган, і я разом з колегами розкажу вам про головні події тижня. Росіяни вдарили по кортежу із Зеленським в Одесі. Сталося це перед зустрічю Зеленського з прем'єром Греції Кіріакосом Міцотакісом. Про це повідомляють грецькі ЗМІ. Відомо, що ракета прилетіла за 150 метрів від грецької делегації, де саме перебував прем'єр-міністр. Грецькі журналісти повідомили, що із делегацією усе добре. А заплановану після зустрічі прес-конференцію лідерів не скасовували. Ймовірно, що із Міцотакісом та Зеленським все в порядку. Ви бачите, з ким ми маємо справу, я все одно буду вбити. Я знаю, що сьогодні були жертви. Всіх ще деталей не знаю конкретно, але я знаю, що є жертви. Знаю, що є загиблі, є поранені. Вони або з глузду з'їхали, або вони повністю не контролюють, що їх терористична армія. Попередньо приїзд Міцотакіса в Одесу не був анонсований саме з міркувань безпеки. Поки в США вагаються в наданні військової допомоги нашій країні, Україна не втрачає критично важливого часу і готується оборонятись. Європа ж на цьому тлі неабияк зарухалась. Вже вкотре лунають розмови про можливе введення європейських військ в Україну. І навіть названо конкретну умову. Як же ми протримуємось на фронті цієї весни без допомоги Штатів? Про український план «Б» далі розкаже Вероніка Веремієва. Нова фаза війни розпочата. Охарактеризувати її можна трьома словами – копати, копати, копати. Але перспективи цієї стратегії скоріше лякають. Чому? Давайте розбиратись. Хоч і командувач сухопутних військ Олександр Павлюк заявляв, що Україна намагатиметься перехопити ініціативу на полі бою, проте військові експерти переконані як ніколи – ніяких просувань не буде, і це через затримку допомоги від США. Що робить Україна, аби захиститись? Видання Wall Street Journal виходить із шокуючим матеріалом. Як виявляється, ті бійці ЗСУ, які призначені для виконання бойових завдань, зараз змушені рити окопи, при цьому ще й під обстрілами, бо навесні наші сили очікують масштабний наступ росіян. Москва розуміє, що українським підрозділам не вистачає солдатів і боєприпасів, але Київ готується. Території західніше Авдіївки заполонили екскаватори. Видання стверджує, що фронт вже більше схожий на будівельний майданчик, ніж на поле бою. Зараз Україна намагається побудувати фортифікації, аналогічні тим, які рік тому будувала так звана Росія. Захист ворога нібито показав вбивчу ефективність та дозволив стримати наступ українських військ минулого літа. Як виявилось, відповідна кампанія розпочала ще у листопаді 2023 року за ініціативи Зеленського. Ще тоді президент сказав, що слід прискорити будівництво і закликав приватні компанії та міжнародних донорів долучитись до цього процесу. Та якби ми не готувалися, експерти чітко констатують, складність полягає в тому, що для побудови ефективних фортифікацій лише зусиль з боку живої сили замало. Звичайно, замало. Крім того, це не дає жодних гарантій, що ця захисна лінія витримає ворога, який переважає у силі. Тому, можливо, саме через це влада вирішила примусово евакувати деяких громадян на Куп'янському напрямку. Ухвалили рішення про обов'язкову евакуацію в примусовий спосіб. Дві територіальні громади – Великобурлуцька та Вільховацька, 18 населених пунктів. Маємо вивезти звідти 161 дитину із, фактично, як мінімум, одним із батьків. А що Європа тим часом? Французький президент Макрон не вмовкає із заявами про введення європейських військ в Україну, але станеться це за однієї умови. Макрон заявив, що Франція може відправити війська в Україну в разі просування лінії фронту в напрямку Одеси або Києва. Крім слів, на щастя, є і дії. До прикладу, 7 березня стало плодовитим для України на ухвалення рішень про пакети допомоги від союзників. Британія профінансує понад 10 тисяч дронів. В Чехії зібрали кошти на 800 тисяч снарядів для України. Боєприпаси мають прибути в Україну вже найближчими тижнями. Фінляндія розпочала підготовку 23-го пакета оборонної допомоги Україні. Але от що більш цікаво, в Штатах розглядають можливість залучити 200 мільйонів доларів з резервів армії на допомогу Україні. Розглядайте можливість швидше, бо кожний затягнутий день – це втрачені життя українців.
Екс-головкому ЗСУ Валерію Залужному знайшли нову роботу. Володимир Зеленський вирішив бути Залужному послом Великої Британії. Генерал Валерій Залужний говорив мені саме про такий напрямок для себе – дипломатичний. Міністерство закордонних справ України направило відповідний запит на агреман. На думку президента, контрнаступ на дипломатичному фланзі сприятиме зміцненню союзу між нашими державами. Залужний неодноразово публікував свої погляди, зокрема у британській газеті «The Economist», про те, що треба зробити, аби посилити опір російській агресії. Тепер колишній головнокомандувач, співпрацюючи з військовими елітами Британії, може дати багато користі для нашої країни і для того, щоб посилити активність західної допомоги для України. Зокрема, буде просувати наратив про зняття обмеження на застосування західної далекобійної зброї з військових об'єктів РФ. Він казав, що треба використати західну зброю у російському тилу. Наприклад, військові дії на Донбасі. Щоб знизити ризики, можна вразити деякі паливні бази, які розташовані на території РФ, а не на окупованих територіях. Для того, щоб ефективно діяти, потрібен дозвіл на такі удари. Я думаю, що Валерій Федорович може попрацювати над тим, щоб зняти побоювання деяких наших партнерів. Попереднім послом у Британії був екс-голова МЗС Вадим Пристайко, якого звільнили ще в липні 2023 року. А ви як вважаєте, підходяща робота для залізного генерала? Чи все ж він був би кориснішим безпосередньо на фронті? Напишіть, що думаєте. Франція сплатила за модернізацію українських винищувачів у французькі розумні бомби AASM Hammer і вже доставила першу партію цієї зброї в Україну. Відомо, що ЗСУ отримали 50, але їх має бути загалом набагато більше. Спеціально для застосування цієї зброї українські винищувачі Міг-29 та фронтові бомбардувальники Су-24 адаптували. Детальніше наша Галина Капустинська. Франція передала Україні нове озброєння для поразки російської армії. Це спеціальні бомби, які можуть дати жару по російським позиціям. Ну, ще раз говорити про те, що зв'язка Британії і Франції більш ефективно працює. Скільки передадуть бомб і яку українську техніку їм доведеться модернізувати, сьогодні все розповімо. Днями Збройні сили України повідомили, що отримали першу партію з 50 бомб AASM Hammer. Їх буде передано 600. Я розумію, що це такі от похожі на аналоги КАВов, які росіяни производять, тільки більш точні. Вот. І тому радують, що це з'являється, радують, що це увеличує дальність действий нашей авиации, поскольку, скорее всего, они дальше будут лететь, и точнее, то очень полезно будет для, например, прорыва, в том числе и бетонных заграждений и так далее. Заплановані бомби AASM Hammer розробила компанія Safran Electronics Defense. Боєприпас складається з попереднього комплекту наведення та заднього комплекту розширення радіусу дії. Їх приєднують до звичайної некерованої бомби. Боєприпас називають модульним, оскільки він може використовувати різні блоки наведення та кілька типів бомб. Базова версія має бомбу масою 250 кг. Зброя може вражати цілі з відривом понад 50 кілометрів. Ну, ще раз говорити про те, що зв'язка Британії і Франції більш ефективно працює. Вони поставляють Україні і ракети, в отличие от Германии. Вартість одного комплекту AASM на 2011 рік склала приблизно 160 тисяч євро. Загалом Франція поставила Україні військове обладнання на загальну суму 2 мільярди 615 мільйонів євро, до яких можна додати 1,2 мільярди євро, переданих до Європейського фонду миру, що становить підтримку на суму понад 3,8 мільярди євро в період з 24 лютого 2022 року по 31 грудня 2023 року. Для застосування зброї адаптували українські винищувачі Міг-29 та фронтові бомбардувальники Су-24.
Такі бомби Україна вже застосовувала на Авдіївському напрямку. Вони використовувалися для удару по коксохімічному заводу, який контролюють Збройні сили Росії. Серед артилерії у списку є, зокрема, гармати ТРФ-1 – 6 штук, гармати «Цезар» – 30 одиниць та 10 120-мм мінометів. У списку бронетехніки фігурують 38 легких танків AMX-10RC, а також 250 бойових медичних БТРів. Вони заявили про «Цезарі», вони заявили о танках, якщо я не ошибаюсь, дополнительних і багато чого другого. Но многое не говорится. Смотрите, вы должны понимать, что многое то, что говорится, оно идет все-таки, помогается в не публично, потому что они сами не хотят много чего показывать и рассказывать в том числе. Також Франція надасть Україні самохідні пароми EFA компанії CFA. Їх можна привести до робочого стану за 5 хвилин. Рекордний літакопад. Путін стрімко втрачає авіацію. Лише за останній місяць втрати становили 15 одиниць. До яких змін на фронті веде ця тенденція, Володимир Карабан дізнався. Ще один російський борт збили українські військові. Мінус ще один ворожий винищувач. Су-34 Сили оборони України приземлили зранку на східному напрямку. Сьогодні о півдні на південному напрямку було знищено 3 російські винищувачі-бомбардувальники Су-34. Путін стрімко втрачає літаки. Лише за другу половину лютого у вічний політ ЗСУ відправили 15 російських бортів. Зараз же число наближається вже до 20. Помітили успіхи наших повітряних сил і безпосередньо на фронті, розповідають солдати. За словами аналітиків, з початку тижня на лінії розмежування відзначили суттєве зниження активності російської авіації. Стало менше запусків так називаємих КАБом, це управляємих авіабомб, які раніше достатньо активно використовувалися, в тому числі во время наступальної операції росіян на Авдіївку. А скидання цих авіабомб і є головним завданням російських сушок поблизу лінії фронту. Проте українцям вдається знищувати не лише винищувачі. Наприкінці лютого Росія втратила вже другий з унікальних повітряних командних пунктів на базі А-50, що також допомогло нашим ракетникам показати таку результативність. Потеря двух самолетов А-50, которые использовались для обнаружения и противодействия системам противовоздушной обороны Украины у линии фронта, они фактически перестали выполнять полеты, и в том числе эффективность обнаружения украинских систем противовоздушной обороны снизилась. Вот таким образом это позволило системам подойти ближе к линии фронта, таким образом войти в зону досягаемости для уничтожения российской боевой авиации. Зменшення активності російських літаків експерти пов'язують ще й з тим, що знищення самих бортів не головне. Головне ж, хто був всередині. Якщо ми говоримо про такому великому сушкопаді, то ключовий показатель іменно не кількість потерянних самолітів, а те, що кількість потерянних іменно пілотів. Тому що ми розуміємо, пілотів, які готові виконати такі складні, опасні завдання, їх насправді не так багато. В результаті серед потенційних пілотів камікадзе, за неофіційною інформацією, навіть стався бунт. Підрахувавши, що протягом 2 тижнів вони в середньому втрачали один літак на день, десятки льотчиків просто відмовилися бути наступними. Також, кажуть експерти, відобразилося знищення винищувачів і загалом на повітряно-космічних силах РФ. Адже плани військової промисловості не просто не виконуються, а ще й фактично сходять на нівець за кілька тижнів. Только за 23-й год планировалось выпустить всего 55 самолетов разных типов, из которых 12 должны были быть самолеты Су-34 и еще 12 Су-35. По факту россиянам удалось выпустить только 6 Су-34 и 10 Су-35. Тобто річний випуск винищувачів було знищено за 14 днів.
Скільки триватиме ця авіаційна пауза на фронті, стверджувати ніхто зараз не береться. Однак наступати без тотальної переваги у повітрі росіянам стало в рази важче. Зайвим підтвердженням цьому стало знищення днями 15-ї бригади РФ разом із технікою та особовим складом. Ще один руський воєнний корабль пішов у всім відомому напрямку. А те, як тонув підбитий Цезарь Куніков після атаки українськими дронами, самостійно зняв на відео окупант. Наша Катерина Пахальчук запевняє, це неймовірні кадри, які точно треба побачити. Не встигли ми відійти від прекрасних новин про знищення ще одного корабля російського флоту, патрульного судна «Сергій Котов». Але! Дірхам вилле гульхар пабасцелла, потерюнена делюстергана війна. Як російські ЗМІ чомусь вирішили згадати про свою минулу болючу втрату. Десантний корабель «Цезар Куніков», який 14 лютого відправився на побачення до крейсера «Москва» у дуже романтичне місце на дно Чорного моря. Revenge is a must. I want them, I seek revenge, I don't want them. Так ось, напевно, щоб відвернути увагу від нової втрати у флоті, Кремль видав відео знищення Цезаря Кунікова, зняте від першого обличчя, ймовірно, вже мертвого члена екіпажу. На жаль, відео пропагандисти опублікували без звуку, хоча, правду кажучи, дуже хотілося, окрім гарної картинки, почути і симфонію з криків російських моряків-солдатів. Але вже що маємо. Наші дрони «Магура» В5 наближаються до корабля і як росіяни відчайдушно намагаються їх знищити. Але старання марні, морські дрони своєї мети досягли. Корабель на дні. Яка доля спіткала оператора відео, точно невідомо. Росія офіційних коментарів про екіпаж і втрати передбачувано не давала. Але в нашій розвідці кажуть, що більшість членів екіпажу потонули разом з кораблем, якщо не всі. Екіпаж, скоріш за все, нехай і в неповному обсязі, але, скоріш за все, в повному був присутній на борту. Враховуючи умовні погоди, час доби, все ж таки було темно. Звісно, висока вірогідність, що досить велика частина екіпажу загинула. Швидкі забирали їх з берегу, в якому стані, важко сказати. Могли б, звичайно, виникнути сумніви, але дивлячись на те, як тоне корабель, очевидно, що вижити вдалося мало кому. Хіба що тому гору-оператору, у якого те відео і було. Коли ціль з'являється у полі зору, морські безпілотники на максимальній швидкості рухаються до неї і врізаються в борт корабля. Від удару активізовується запал, запускаючи єдину у цьому дроні складову радянського періоду – бомбу, призначену для нанесення потужного удару. Вибуховий заряд вражає корабель і пошкоджує відсік з боєприпасами, спричиняючи 5 гучних вибухів, які відлунюють над морем. Морські дрони, влучивши у відсік з боєприпасами, спричинили вибух, завдяки якому судно потонуло швидше, ніж очікувалося. Чи хотіла Росія цим відео відвернути увагу від знищення Сергія Котова, невідомо. Але нам в будь-якому разі дуже приємно побачити феєричну операцію очима очевидців. Найстрашніша балістика у світі. Росія провела випробування балістичної ракети РС-24 «Ярс», здатної вражати цілі на відстані до 10 тисяч кілометрів. Це випробування навряд чи можна назвати випадковістю. Таким чином Путін підкреслює, що Росія має зброю, яка може завдати удару країнам Заходу. Що змусило Путіна брязкати цією зброєю саме зараз? І чи посміє він запустити ракету «Ярс» країнами Заходу? Давайте розбиратися. Володимир Путін знову брязкає зброєю. Перехватити сотню ракет неможливо. І от це, звісно, стримуючий фактор. Тепер він дістав із сховища ракету «Ярс». В
Міжконтинентальна балістична зброя, навчально-бойовий пуск якої відбувся 1 березня. Заявлена дальність польоту ракети «Ярс» – 10 тисяч кілометрів. А значить, її випробування – це чергова спроба Путіна злякати Захід. Втім, він цього і не приховує. У нас теж є оружие, де знають об этом. Зараз тільки я сказав, теж є оружие, яке може поражати цілі на їх території. Цю фразу Путін видавив із себе 29 лютого під час послання до Федеральних зборів Росії. Послання Федеральному собранню – це, прежде всего, взгляд в будущее. І у своєму майбутньому Путін сумнівається. У цьому, як і багато іншому, він звинувачує Захід. Запад спровоцировав конфлікт на Україні, на Ближньому Востокі, в інших регіонах світу. І продовжують лгати. Риторика довкола Заходу виникла не випадково. За кілька днів до цього послання європейські лідери зробили низку гучних заяв з приводу Росії та війни в Україні. Путін не мав шансів просто промовчати. Ми стремимося до об'єднання зусиль світового більшості для відповіді на глобальні виклики. По-перше, кремлівському тирану не подобається, що в Європі серйозно готуються до можливого нападу Росії. Тепер от без всякого смущення заявляють, що Росія якби намірюється напасть на Європу. Ну просто, ми ж з вами розуміємо, це несуть бред просто какой-то. Напередодні ці заяви зробив міністр закордонних справ Польщі. Глава МЗС Польщі закликав НАТО готуватися до російського вторгнення. Також про ризики нападу Росії говорив німецький генерал Карстен Броєр. ФНР має бути готова до війни через 5 років. Але найбільше Путіна розлютили розмови про можливе відправлення солдатів НАТО в Україну. Макрон анонсував коаліцію далекобійної зброї для України і не виключив, що Захід також може надіслати війська. Заговорили про можливість відправки на Україну натовських воєнних контингентів. Саме це змусило Путіна хвалитися своєю міжконтинентальною зброєю. На бойовому дежурстві стоять гіперзвукові блоки міжконтинентальної дальності «Авангард» і лазерні комплекси «Пересвіт». Природньо це спроба вселити страху у західну аудиторію. Завершаються іспитання крилатої ракети неограниченої дальності «Буревісник» і безпілотного підводного апарата «Посейдон». Втім, схожі заяви Путіна ніхто серйозно не сприймає, адже собака, яка гавкає, зазвичай не кусає. Росія провела випробування міжконтинентальної балістичної ракети РС-24 «Ярс» для того, щоб вселити страх у західну аудиторію і таким чином послабити західну підтримку України. З самого початку путінського вторгнення в Україну кремлівський вождь публічно критикує військову допомогу НАТО. Запад накачує Україну оружием. Ну так воно і є, ніхто ж цього не скриває, наоборот, гордяться цим. Він постійно ображає західну зброю. Невероятно, но факт. Нам снова угрожают немецкими танками «Леопард». И выхваляя свои российские. Ну, теперь они у нас есть. И они более современные, и более даже эффективные. Вот сейчас можно сказать, что Т-90 «Прорыв» – лучший танк в мире. В той же час Россия забывает, что так званый «Захид» теж має у своєму арсеналі міжконтинентальну зброю, зокрема, наприклад, ракета «Мінітмен». Випереджає за характеристиками розпіарений російський «Ярс». От тільки про це ніхто не кричить. Путіна провокують на реакції, щоб читати його поведінку. І він на це плює. Агенти РФ заполонили Європу. Путін скористався втечею росіян від мобілізації, щоб відправити шпигунів до ЄС. Американська преса впевнена, що багато хто з тих, хто втік від путінського режиму, насправді збирає для нього секретну інформацію. А деякі виконують ще серйозніші завдання. То чи справді утікачі від мобілізації насправді шпигуни Путіна? Докладніше розкаже Юлія Семченко. Путін скористався втечею росіян від мобілізації, щоб відправити до ЄС шпигунів. Американське видання The Wall Street Journal випустило великий матеріал про це. Стверджується, що під час мобілізації 2022 року
Путін тримав кордони Росії відкритими, дозволяючи сотням тисяч росіян тікати від мобілізації до Європи, Середньої Азії, на Кавказ, щоб разом з ними відправити туди і агентів розвідки. Зараз рашистські агенти стають дедалі зухвалішими і винахідливішими в придушенні і на кодумства за кордоном. Саме вони можуть стояти за резонансними вбивствами росіян-перебіжчиків. Одне з останніх гучних – російського пілота Максима Кузьмінова, який перегнав свій гелікоптер Мі-8 на територію України і здався. Предложили такий варіант, що давай ми гарантуємо тебе безпечність, гарантуємо тебе нові документи, там гарантуємо тебе денежну компенсацию, вознаграждение. То есть обговорили все вот эти детали и начали планировать уже непосредственно мой перелет. Після всього він вирушив жити в Іспанію. Однак пожити йому вдалося зовсім недовго. Журналісти The Wall Street Journal стверджують, що Кузьмінов став одним з імен у довгому списку нерозкритих смертей, невдоволених вторгненням Владіміра Путіна в Україну. Іспанія не назвала підозрюваного, хоча слідчі вважають, що вбивство було замовлено Кремлем. Ми повинні розуміти, що на самом деле міграція в Российской Федерации, вызванная мобилизацией для того, чтобы отправлять на войну против Украины, конечно же, создала канал, очень широкий канал для возможности инфильтрования в западное общество, не только западное общество, но десятков, сотен миллионов на самом деле мужчин. Ведь известно, что в районе 2 миллионов россиян мобилизационного возраста выехало с РФ для того, чтобы не попасть на войну против Украины. Сегодня не существует ни одной государственной структуры в странах Запада, которые бы могли досконально проверить такой огромный объем, такое огромное количество людей на их связи с российскими спецслужбами. Після початку повномасштабного вторгнення понад 20 країн вислали та оголосили персонами нон-грата близько 400 російських дипломатів, багатьох з яких вважали шпигунами. Тільки колись дружня до Росії Болгарія показала на вихід 70 співробітникам посольства. Те саме зробили і в Німеччині, Франції, Нідерландах, Японії, Чехії, Бельгії, Італії, Іспанії. Цей список можна продовжувати довго. Натомість до сотень тисяч росіян, що втекли від мобілізації, приєднались агенти розвідки під прикриттям, відновлюючи ряди, виснажені дипломатичними висилками. Не просто так, країни Балтії, к примеру, либо та же Фінляндія, активно закривали границі. І це ж відбувалося не тільки від різного роду нелегальних мігрантів, но это в том числе и является ответом на то, что под видом обычных простых россиян могут действительно заходить и на территорию европейских стран, но не только, конечно же, люди, которые в дальнейшем будут работать ради российских спецслужб, добывать информацию, создавать элементы для гибридных атак. Опять-таки, мы же помним уже такие акции, когда, например, после явного протеста на российском телеканале, на Первом канале, насколько принявшие в Европе беженцы с Российской Федерации потом активно внедряли российские темники, просто делали это не в лоб, а используя інструментарій м'якої пропаганди. Чим більше країни Заходу хочуть вітати у себе альтернативних росіян, які мають іншу точку зору, тим більше готовими треба бути до того, що під виглядом людей, які тікають від путінського гніту, можуть бути люди, які безпосередньо співпрацюють з ГРУ та ФСБ. Це вже більше робота
местных спецслужб, которые должны проводить аналитическую работу, контрдиверсионную деятельность. Ну, понятно, что любой человек, он лишает за собой информационный цифровой след, есть понимание покупок, транзакций. Хочешь, не хочешь, можно Путина критиковать, например, но какие-то реперные точки в социальных сетях могут оставить, там, касательно разных пропагандистских праздников, касательно оценки той или иной ситуации. Російська агентура стає все більш агресивною та креативною і готова виконувати нові завдання Кремля. Тому уважними потрібно бути не лише спецслужбам, а й звичайним громадянам, які живуть у різних країнах світу, та повідомляти правоохоронні органи про всіх персонажів та ситуації, які вважають підозрілими. Зрадник Медведчук хоче повернути громадянство України, депутатський мандат та конфісковані статки. Це весняне загострення чи як? Якщо серйозно, колишній співзасновник партії «Опозиційна платформа за життя» звернувся до Верховного суду України з кількома позовами. Весна примушує людей робити дивні кроки та реанімувати надії, які давно померли. Віктор Медведчук вимагає від Верховного суду України повернути йому громадянство України, депутатський мандат та конфісковані статки. В Україні Медведчуку належали, крім іншого, мережа автозаправок «Глузко» та долі у телеканалах «Ньюзван», «ЗІК» та «112 Україна». Всі ці місяці я потратив на те, щоб відновити, зібрати команду. Колишній нардеп від забороненої ОПЗЖ та кум Путіна зараз мешкає у Москві. Там він створив політичне об'єднання «Інша Україна». Регулярно звинувачує Україну у небажанні завершити війну та заявляє, що українська влада хоче лише зброї та грошей. Це нове общественне політичне движення діє через сознання людей, розкрити їм правду і реальність того, що відбувається сьогодні в Україні. Я думаю, що у господина Путіна є ко мені довір'я. Нагадаємо, у вересні 2022-го Медведчука, якого звинувачували у державній зраді, обміняли на 200 українських військовополонених. В Росії йому належать дві мережі автозаправок та інші активи, пов'язані з нафтовим бізнесом. Є новини іще про одного колишнього проросійського політика Євгена Мураєва. Його фотографіями незадовго до початку війни були завішені всі міста України, а телеканал «Наш» активно просував наративи про дружбу з Росією. Якщо ми дійсно перестанемо поставляти електроенергію в Крим, ми, не ми, а определенні активісти, вже заблокували поставку туди продуктів. Хто цього проіграв, хто виграв. В Росії стало менше продуктів? Ні. Потім британська розвідка заявила, що має інформацію про те, що росіяни після захоплення Києва готували його на посаду гауляйтера України. Тепер СБУ висунула проти нього звинувачення у державній зраді. Йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Тримаємо вас у курсі подій. Українського полоненого спочатку катували у ДНР, а потім продали у Чечню, де ампутували всі кінцівки. Ця жахлива історія доводить, що Росія торгує українськими полоненими. І це далеко не поодинокий випадок. Подробиці далі. Країні-агресорці ніби вже немає чим нас здивувати. Українці та весь світ ніби бачили вже найгірші військові злочини російського авторства. Та виявляється, держава окупантів і рабів завжди має у запасі нові шокуючі реалії. Наприклад, ринок військовополонених. Про те, що в Росії діє чорний ринок військовополонених, написало британське видання «The Times». Поспілкувавшись із речником Українського координаційного штабу з питань лікування військовополонених Петром Яценком, він зазначив, що зафіксовано випадки, коли українських військовополонених викуповували у російської армії та вивозили до столиці Чеченської Республіки Грозний, а вже потім мали обмінювати на своїх, саме чеченських військових, в Україні. Британські журналісти повідомляють, що всього на українську землю в якості окупантів приїхали понад 10 тисяч кадирівців – військових, які лояльні Рамзану Кадирову.
Саме вони скуповують українських військових, які потрапляють в полон до різних російських підрозділів. Потім кадирівці влаштовують обміни з Україною. Власне, тим, кого викупили кадирівці, виявився 41-річний військовий В'ячеслав Левицький. Він розповів свою історію британцям, але ще місяць тому сюжет з ним вийшов і в українському медіа на Суспільному. І там, і в інших українських медіа військовий говорив, що в лютому 2023 року він потрапив у полон до бойовиків ДНР, а ті продали його чеченцям. Там не вивели мене, теж опять джип посадили, вот это вот привезли чеченцы. Там это самое, так как потом уже ми слышали, що чеченці нас викупали. До ДНРівців В'ячеслав потрапив поблизу Авдіївки. Там його поранило. Час обстрілу мені прилетіло в ногу, в одну, в другу і в брюху. І так само, вийшлося так, потеряв сознання. Полупамрака, що примірно розумів, куди повсти. 7 днів він з пораненням шукав своїх та натрапив на ворогів. За цей час до поранень додалося обмороження рук. Тільки за 10 днів після поранення він потрапив до лікарів вже у Чечні. Після того, як йому надали медичну допомогу, його відправили в підвал, де були ще 60 українських військових, яких хотіли обміняти на 5 чеченців. Зрештою, у червні 2023 року В'ячеслава разом іще 39 українцями обміняли. Британське видання підкреслює приголомшивість того, що в Росії існує ринок військовополонених, адже зрозуміло, що це є порушенням прав людини і ставить серйозні питання щодо порушення міжнародних законів, які регулюють поводження з військовополоненими. Так, Женевська конвенція, яку підписала і Росія, визначає права військовополонених і зобов'язує державу, у полоні якої знаходяться військові, поводитись з ними гуманно. Тож правозахисні організації разом з українською владою закликають світ негайно вжити заходів, щоб припинити торгівлю військовополоненими на чорному ринку та притягнути винних до відповідальності. Туреччина не пропускає через Босфор російські військові кораблі та вантажні судна із вкраденим в Україні зерном. Так мало бути офіційно вже 2 роки. Але неофіційно, схоже, були нюанси. Втім, тепер Ердоган, схоже, все ж перекриває кисень Путіну. Якими ж будуть наслідки цього ножа в спину, як любить на адресу Туреччини висловлюватися російська пропаганда? Дивіться. Турція має право блокувати прохождення воєнних суднів государств, которые либо вовлечены в военный конфликт, либо не являются государствами Черноморского бассейна. Это право Турции, которое закреплено на международной арене. І цим правом офіційна Анкара скористалася вже на 3-й день повномасштабного вторгнення окупантів. З 28 лютого 2022 року російським військовим кораблям не дозволено проходити через протоки Босфору та Дарданели. Однак це не стало панацеєю. За словами військових експертів, РФ протягом 2 останніх років перевозила військову техніку та товари подвійного призначення на підставних цивільних судах. Через Турцію йшли більше товарів двойного назначення, а через Турцію йшли взагалі імпорт багатьох моментів, який був заборонений. Тому напряму це не оружие, но матеріал, із яких можна виробляти оружие. Паралельним імпортом для Путіна, зокрема, займалися 2 кораблі – «ЯЗ» і «Спарта-4», які не раз засвітилися в Босфорі, перевозячи зброю і боєприпаси з Сирії. Тим часом російською контрабандою у зворотньому напрямку займаються вже «Балкери», «Зафар» та «Груман». Останні днями вкотре повінця наповнили у тимчасово окупованому Севастополі викраденим українським зерном та збиралися відправити до Африки. Але планам Кремля цього разу не судилося збутися. У Росії виникли проблеми з проходом деяких суден через Босфор. Ймовірно, Туреччина через 2 роки після початку війни РФ проти України почала реагувати на приховані перевезення зброї та викраденого зерна. Причиною такого несподіваного рішення турецького уряду на 2-му році повномасштабної війни в Україні, за словами експертів, стали партнери Туреччини по НАТО. Це працює вторинні санкції.
Євросоюз та США ясно дали зрозуміти Ердогану, що більше сидіти на двох стільцях не вийде. В результаті Туреччина обрала той, на якому їй куди комфортніше. Дружба з Путіним – це, звісно, добре, але бізнес є бізнес. Йде предупреждення о том, що дальнейша робота з Росією приведе либо к санкціям, либо к потере возможности работать на європейському і американському ринку. Потерять європейський или американський ринок не хотят. І це нереально замінити його російським ринком. Але, як кажуть, не перевезеннями єдиними. У ЗМІ гуляє інформація, що паралельно із цим Туреччина почала тишком розривати і деякі економічні взаємини з країною-агресором. А пройшла інформація про те, що Турція почала задержувати розрахунки за отримані енергоносителі з Росії. Так впевнені деякі аналітики, Ердоган, випереджаючи майбутні випади Кремля у бік Туреччини, натякає, що Путіну є що втрачати. І щоб уникнути куди більш жалюгідного становища, варто проковтнути образу і далі прикидатися, вдаваючи, що нічого серйозного для РФ не сталося. Прагматизм, прагматизм і ще раз прагматизм. Насправді ж, ситуація, що склалася, наочно показує, наскільки слабка Росія і як Путін залежить від часу навіть забаганок лідерів інших країн. Сучасна Росія без своїх так званих партнерів не варта і виїденого яйця, які в РФ, до речі, теж постачає Туреччина. Росіяни не можуть обезпечити, хоча вони себе самі, хоча вони громко розказують об успіхах, об імпортозаміщенні. В 90-ті роки спасали Росію ножки Буша, а у 2020-х – яйця Ердогана. На цьому все. До наступного тижня. Не забувайте поставити лайк, коментувати відео. І пам'ятайте, навіть у темні часи залишаємося людяними.